Сьогодні ми разом відзначаємо ще одну перемогу плідної і натхненної співпраці. Особливі слова подяки справжнім героям цього свята, екіпажу випробувачів нового літака. Привітаємо їх, хлопці. Я щиро бажаю нових успіхів, досягнень і звершень. Впевнений, що разом з нашими партнерами ми продовжимо роботу з випробування літака і його подальшого вдосконалення задля забезпечення його вдалого майбутнього. Бажаю новому літаку Антонова щасливої долі. Слава українським авіабудівникам і слава Україні!